Середа, вечір, здавалося, будній день, а рівняни поспішають у театр. Доторкнутися до прекрасного прагне і молодь, і старше покоління. Рівненський музично-драматичний театр налічує 600 місць, а зала напівпустою ніколи не буває. За перегляд вистави рівняни готові платити від 20 до 100 гривень, за концерт – від 100 до 1000. Виявляється, можемо собі дозволити. Дуже приємно бачити, що приходить молодь, тобто навіть студенти, які, можливо, так не заробляють достатньо, але вони знаходять можливість, я не знаю, як їм це вдається за цю стипендію, за ці мінімальні кошти, знайти можливість прийти в театр, але зали в нас повні. 6 разів на рік відвідувати культурно-масові заходи – це непристойно мало, вважають рівняни. Я полюбляю все – музеї, я полюбляю замки, я полюбляю театр, кіно, я все люблю. Ну, я не знаю, чи часто, але я думаю, що я часто. Для мене, то я думаю, що часто. Якщо театр, то це, в принципі, нормально, якщо інші, то мало. Театр, ну, раз в 6 рік, ну, за сезон. Це нормально, мабуть, а може навіть і маловато. Для теперішнього нашого життя, я думаю, що може і маловато. Треба знати все-таки більше. Залежно від того, як виходить, але бажано краще і більше. Набагато більше разів, тому що я дійсно людина, яка зацікавлена в такому більш творчому розвитку. І сама, можна сказати, творча людина, тому я досить часто буваю, тим паче останнім часом в театрі. Вистави та концерти – це лише третина культурної програми рівнян. Полюбляють жителі Рівного відвідувати також зоопарк, музей та кінотеатри. Є такі, що не пропускають жодної кінопрем'єри, а це півсотні фільмів за рік. А тут ще й спортивні заходи, пропускати які у місті – поганий тон. Футбол, спідвей, волейбол, баскетбол та регбі збирають на трибунах тисячі рівнян. А це теж щонайменше десяток ігор за рік. І вболівальників завжди вистачає. Але є одне «але». В споживчому кошику урядовці взагалі не прописали подібні спортивні заходи. Не знайшлося у споживчому кошику місця й іншим звичним для нас речам. Вже завтра розкажемо, як у 21 столітті, на думку урядовців, можна прожити без мобільного телефону. Наталка Гусарук, Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.